прийшла за питною водою до трамвайної зупинки Вікторія. Жінці 80 років. Кожного дня вона двічі ходить набирати по дві баклажки води, аби приготувати їжу, помити посуд та прийняти душ. Ми довольні, вода дуже хороша, чиста. Ми навіть її кип'ятимо і пользуємося, її п'ємо. Я дуже довольна, що вони приїжджають постійно. Ліфт не працює, п'ятий етаж. Вот ищу. Сейчас один раз ходила, отнесла, сейчас второй раз. Я не могу много. Я посуду мою этой хорошей водой, я соленой туда не хожу. Потому что она соленая, и посуда соленая, и, вы понимаете, и течет вода в раковине, соль, и у меня пропадут эти трубы. Понимаете как? Вот из-за этого я стараюсь здесь не нести. За питною водою від Миколаїв електротранс приходить і Антоніна. В черзі жительниці міста доводиться стояти півгодини. На день жінці потрібно до 30 літрів питної води. Тому що живемо рядочком. І водичка дуже качественна, чистенька, без осадка. Ну, трампарк, мабуть, що сюди скважить приїжджати водичку. Кожного дня, десь пів 12-ї години, от вони закінчуються, то потім вони виїжджають. Коли 15 літрів, коли 30 літрів. Їсти зварила, компотик зварила, щось голову помила такою водою, вже розколот. Вчора не було водички, сьогодні прийшла, беру, не кожного дня беремо. Трамвай, що розвозить воду, працює від 8 ранку до 5 вечора. На кожній локації стоїть близько 1,5 години, поки не закінчиться вода в бочках, розповідає водій Микола. У нас на підприємстві скважину пробурили, круглі сутки качається вікно. Тобто, возле самого депо там теж людишки пользуються. Ну, ми утром привезли на Потьомкінську декабристу, зараз сюди, потім з 8 до 5. І це на одному пункті скільки приблизно стоїте? Ну, півтора часа. Потім заїжджаємо, заправляємося в 5 і їдемо завтра. Поруч із трамвайною зупинкою питну воду можна набрати від автомобіля одеських волонтерів. Тут мешкаю поряд через дорогу, тому я тут. І дуже нам подобається, як хлопці привозять воду. Буває більше людей, буває менше. Ось учора краще було, а сьогодні бачите, скільки людей. Вони працюють, мабуть, з першого дня, як не стало води, доброї води в кранах, то ми сюди приходимо. Вони зранку десь і о 6 були влітку, зараз о 7, 6.30 вже тут і до 2 години хлопці привозять нам воду. Кожного дня? Кожного. Не було такого, щоб не було води. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.